цьому сполучиться, долучатися, хоча досить цікаво, але так, можливо, десь трошки не вдома буду, то не знаю. Ви плануєте ціле літо продовжувати працювати? Добре. Вітаю усіх. Дуже, дуже гарне запитання, як ми плануємо працювати влітку. Поки що ми плануємо зробити певну перерву. І думаю, що ми потім всі ці напишемо об'яви у нашому телеграм-каналі, але певний період по суботах не будемо збиратися і проводити наш клуб «Проактивний педагог». Вітаю усіх, дуже рада бачити наших постійних експертів, пан Дмитро і пані Людмила. З вами Пахомова Ірина, і я сподіваюся, що ви дивитесь на каналі Ірина Пахомова наші зустрічі у запису. Будь ласка, проявляйте активність, підписуйтесь на канал, коментуйте, і ми будемо раді працювати для вас. Тож, починаємо з порядку денного. Чи є у нас якісь цікавинки на сьогоднішню нашу зустріч? Пан Дмитро, що ви нам розкажете? Вітаю. Ну, сьогодні я скажу, вибачте, лише нещодавно, позавчора, знайшов такий новий сервіс, який я знайшов як ще один сервіс для генерації зображень. Але, як виявилось, в нього є унікальні можливості, яких поки що немає в інших сервісах, тому щось розповім про це. Цікаво, пані Людмила. Вітаю, так, теж, як каже пан Дмитро, інколи щось все рівно вже воно так затягує, привик, щось хочеться знайти нове. Звичайно, щось використовуєш постійно, а щось, можливо, просто для себе, а можливо, вже й тут хочете допомогти іншим. Зокрема, один такий швидше це інструмент, сервіс, як, можливо, бути як для розваги, а також, наприклад, для, ну, не знаю, якогось уроку узагальнення чи вікторинки провести на уроці, називається Magic Type AI. Розкажу, що ще один із сервісів, мені здається, ми його не розглядали, Loom Dream машина, сервіс для створення відео. Досить цікаві креативні створення відео без озвучки. Спробувала його озвучити буквально сьогодні, не знаю, що ще вийшло. Не знаю, чи озвучу, зараз перевірю, попробую і в ході покажу, що вийшло. Супер. Ну, я до свого боку хотіла показати додатковий інструмент, який можна знайти в чаті GPT. І цей інструмент допомагає створювати ментальні карти. Тож, давайте розпочинати нашу роботу. Пан Дмитро, будь ласочка. Дякую. Я вам розповім про сервіс, який називається Recraft, за адресою app.recraft.ai. Ми реєструємося за допомогою Google аккаунту і потрапляємо приблизно ось у таке віконце, де оці такі зелено якогось відтінку незрозумілого. Це їх пояснення того, що він може робити, пояснення англійською мовою, креативні доволі. Тут є help, ну, мені трішки не вистачає, щоб зрозуміти все, що тут є. Ну, а подивимось, що він може робити. Натискаємо «Створити новий проєкт». І, в принципі, я його знайшов як ще один сервіс для безкоштовної генерації зображень. Наскільки безкоштовна, тут теж є питання, тому що вони пишуть, що у цьому безкоштовному плані вони дають 10 000 AI credits на місяць.
Що означає це, ці кредити, ніде не бачив пояснення. Тому точно сказати не можу. Можу припустити, ну, оскільки я з ним працюю лише два дні, то ніяких 10 тисяч не використав. Можу припустити, що ну, кредити витрачаються на кожну дію, де якось ми використовуємо штучний інтелект. Можливо, я правий, можливо, ні. Тут він нам пропонує створити або растрове зображення, або векторне, ну це трішки потім. Ну, векторне, як ми знаємо, воно більше для, ну тут ми можемо обирати стилі, ну векторне це більше для таких іконок, логотипів і так далі, тобто невелика кількість кольорів, чіткі лінії, але ж можемо масштабувати потім куди хочемо. Обираємо стилі, ну тут нічого немає, ну які, тут пишемо промпт, і далі він його якось генерує. Працює все нормально, ну навіть і демонструвати не поки що не дуже буду. Растрові. Стосовно растрових, тут також є якісь стилі, подобаються нам, не подобаються, ось вибір цих, скільки там. Штук 15 цих стилів, ілюстрація така, ілюстрація сяка, далі кілька стилів в розділі фотореалізм, ну не всі побачив, що це таке, ну давайте просто використаємо фотореалізм. Далі пишемо, як завжди, пишемо промпт, у цього сервісу є суттєва перевага, скажімо, над тим саме Леонардо моїм улюбленим, те, що цей сервіс Recraft, він не розуміє українську мову. Добре розуміє, ну, можна припустити, що десь на вході він перекладає те, що я йому ввожу на англійську, а далі працює з англійською, але це не суттєво. Тобто пишемо щось, давайте таке щось напишемо з того, що я завжди звик писати, якийсь там сріблястий Астон Мартін на березі моря. Ну, хай буде так. Далі ми ось тут. Куди? Далі ми ось тут, це неочевидно, тут цей, принаймні в мене цей повзунок, його не видно. Ми його, ну, обираємо, як це, аспект рейшо, співвідношення сторін, скажімо так. І, в принципі, ну, можна тут щось додати, натискаємо Recraft і дивимося, що він нам згенерує. Генерація, ну, коли я експериментував, доволі швидка, ну, як на мене, так взагалі непогана. Він генерує дві версії, яка нам подобається, ми з нею можемо потім спрацювати, натискаємо, якщо нам все подобається, натискаємо експорт, завантажуємо або в форматі JPEG, або PNG, це все чудово. З будь-якою цих двох версій можемо спрацювати. Векторні створює растрові, тобто, ну, спочатку я його розглядав як просто ще один сервіс, скажімо так, тут вони не пишуть, принаймні я не знайшов на базі, якої моделі вони працюють, можу лише припустити, це якісь моделі типу Stable Diffusion, це моє припущення, довести це не можу. Ну, якщо це дійсно так, то ось маємо україномовний сервіс, який сприймає україномовні промпти на базі Stable Diffusion. Ну, раніше такого не було, це клас.
А тепер давайте згенеруємо ще одне зображення. Тут в них концепція така, ось як в цьому Canvas від Леонардо. Тобто воно генерує на такому робочому полі. До речі, як його скопіювати. Ну ось, хай вони обидва будуть. Генерує на робочому полі, ми можемо як їх тут рухати, не зовсім розумію, навіщо. Але давайте згенеруємо щось інше. Ну, скажімо, хай буде гепард, що біжить. Так, вибачте. Якщо в мене виділено було зображення, воно, наскільки я розумію, буде намагатись замінити його. Create new, ага, ось так. Create new, хай також буде, а взагалі ось такий гепард він такий. Довгий. Так, такий, ну це не чіткий, ну хай отакий буде. Мені цей гепард, скажімо, подобається. Далі, що тут ще, в принципі, можна робити? Ох, як в мене недобре. А як я це? Ага, можу, все, добре. Ось тут в верхній частині є такі кнопочки. В принципі, що тут? Тут стандартні. Щось виділити, щось видавити. Ну, зокрема, ось тут є опція прибрати фон. Я хочу в цього гепарда прибрати фон. Подивимось, як він. Що ж він мене його не прозорим? Так, ще раз. А, change. Вибачте. Вибачте, не туди натиснув. Не розібрався все ще. Ось. Добре. Клас. Ура. Прибрав фон. А от що можна робити, виявляється, далі? Далі будь-яке зображення, де є об'єкти, ну, я тут не дуже докладно вивчав, непростої форми, але і не надто складної. Тобто, скажімо, якщо це так примітивні геометричні форми, там призма, піраміда, циліндр, це в багатьох місцях робити можна, якщо більш складні форми, не дуже. Скажімо, ось автомобіль не дуже проста форма, хай буде ось цей. Далі його можна перетворити на, я не знаю, як це перекласти коректно українською, воно називається англійською mockup. Ну, переклад якийсь типу макетну, це не адекватний. Тобто зараз я натискаю, і що він робить? Він це растрове зображення, намагається зрозуміти, що на ньому є. Ці об'єкти, які є, він намагається зрозуміти їх геометричні форми, тривимірні, і каже, що він усе зробив. Нічого не змінилось поки що для нас. Далі ми беремо цього гепарда. Ну, він так трішки такий завеликий, я його зменшу. І накладаю його, ось так тримаю. Ну, завеликий. Зараз ми його зменшимо. Ну, ви зрозуміли, думаю, так? Тобто ми накладаємо зображення на ту форму, що він виявив тут. Тобто, ну, як на мене, я такого... такі можливості є приблизно такі в останніх версіях
фотошопа. Але ж фотошопом, по-перше, треба вміти з ним працювати, а по-друге, він, ну, точно не є безкоштовним. Хоч як би ми його не використовували. Єдине, чого мені для ідеального результату тут не вистачає, якщо чесно, і здається, тут цього немає, це можливості повернути трошки оцього гепарда. Тому, якщо мені здається, що треба повернути, скажімо так, загадинковою стрілкою градусів на 10, то я маю зберегти цього гепарда. Далі в якомусь редакторі його повернути, можна імпортувати, і це все працювати буде. І потім, ну, а можна його на капоті розмістити і так далі. Тобто, так, він, ну, інколи добре розуміє поверхні, там, де скло, там, недобре. Але, ну, в принципі, ну, я такого, скажімо так, ну, безкоштовно точно ніде не бачив. А у фотошопі, ну, там прості форми є, я не впевнений, що він справиться з отакою складною формою, хоча, можливо, я останніх версій фотошопа не знаю. Далі, якщо мене вже влаштовує все, я ось це зображення, яке поки що є таким, оцей мокап, поверх якого цей гепард, це щось таке дивне, я його можу ось растеризувати, тобто створити растеровим звичайним зображенням. Далі, в принципі, тут добре працює, upscale, принаймні вдвічі по кожному розміру, тобто збільшити розмір. Класно працює, скажімо так, точно краще, ніж у давніх версіях фотошопа. Не знаю, як зараз. Ну і так, це ми прибираємо. Ну і ось ми отримали ось то таке зображення. Ну, як на мене, дуже цікаво. Не можу сказати, що ця можливість потрібно геть усім, але, ну, поки що я її не бачив ні в кого, тому отримали зображення, експорт в JPEG, все працює далі. Ось такий сервіс, тут ще є цікаві можливості, я їх не докладно дослідив, тому поки що нічого сказати більше не можу. Дякую. Супер. Фантастика. Все так швидко для дизайнерів, я вважаю, взагалі. Угу. Ну, тобто, для ідеалу особисто мені б хотілося його трішки повернути. Все. Так. Вітаю, пане Іване. Дуже раді вас бачити. Як у вас справи? Мене чути чи ні? Так, чути. Дивіться, ну, класна річ, для реклами взагалі бомба. Ну, те, що продемонстрував пан Дмитро, це взагалі, особливо для реклами, ми, дивіться, я коротко скажу так. Чому мене не було, по-перше? Знаєте, як поганий учень, там, типу, де ти лазив, да? Типу, розкажи, де ти пропадав ці дні? На конкурсах. Ні, конкурси то таке, дивіться, слухачі курсу, я проводив курс зі штучного інтелекту. Так. Так, він був запланований на середу, і по великим дуже проханням всіх слухачів курсу, ми його перенесли на суботу, як ви думаєте, на яку годину? Звичайно. От, по-перше, ми зібрали 56 тисяч гривень в рамках курсу за донати, скупили, придбали 4 дрони, передали їх у цю середу хлопцям в потрібному напрямку. От, як результатом того, я дуже пишаюсь тим, що ми це зробили, ну, ми досвідили більше 50 нейромереж, тому я боюся зараз вклинитися з тим, можливо, ви вже щось знаєте, можливо, не знаєте, ну, з того, можливо, дослідили за цей час те, що я досліджував зі своїми слухачами курсу.
У мене є колега Анна Марія Богосвятська. Вона створила, знаєте, так? Так, так. Та вона створила там методичку по певним нейромережам. Я готовий її передати, якщо потрібно, якщо можливо, є у вас пані Ірина, то я, ну тоді, ну там 40, по-моєму, нейромереж у неї. От я готовий, ну, якщо потрібно, передати, але ми результатом того я створив, ми дослідили постійно щось моніторимо, щось шукаємо. От, і я навіть не знаю, з чого почати, тому що ви розумієте, тут наскільки багато всього за цей місяць ми дослідили, я пропустив, я відпрацюю, да, як кажуть. Я можу сказати, що навіть кожна нейромережа, кожна людина її досліджує по-своєму, і кожній свій практичний досвід. То якщо ми навіть і казали про цю нейромережу, але певні функції неможливо все одразу розповісти, то завжди підхід, особистий підхід – це найцінніше. Те, що бачить викладач, педагог, і те, що він від себе, від тих практичних навичок, які він бачить, як ця мережа може допомогти, воно індивідуально. Навіть це не проблема нейромережі, що якщо це було чи не було досліджено, а навіть це дуже приємно особистісний погляд на цю нейромережу і її. Зліця, можна може, ще... я перепрошую, можливо, пан Іван, ви бачите її в іншому ракурсі використання. Ми в її використовуємо, а ви зовсім по-іншому. Є такий гурт «Пиріг і батіг». Я не знаю, чули ви чи не чули. І вони за допомогою штучного інтелекту слова течіни поклали на музику. Гаї шумлять. От ви подивіться, вони зараз в трендах. Просто от ви зайдіть там в YouTube, зайдіть в этот, і штучний інтелект допоміг їм знайти емоцію з вірша, покласти на музику, і вони зараз в трендах, типу. Ну, вони правда, на оркестр поклали, все типу гарно зробили, і туди-сюди. Ну, тобто, і виходить так, що воно... І чому я зараз не хочу, ну, я в принципі можу вам показати там ту дошку, там то все, що ми назбирали, але як результат ми зробили справу. Зараз ми займаємося 3D-друком активно, типу ми збираємо гроші на комплектуючі хлопцям для скидів, ну там потрібні деякі речі, ми уроки так само записуємо, проводимо, але вже на конкретну ціль, ну типу на конкретний напрямок. От, тому, в принципі, я можу вам показати щось, але ну, я не підготувався, чесно. Тому що... Пане Іван, ви підготуєтесь, ми вас будемо чекати на наступний раз, і ми вам, я думаю, пані Ірина не буде проти. Ми вам ну, я просто до чого веду. Я, наприклад, зараз почну вам показувати нейромережу, яку вже ви ну, тут дослідили. Я пропустив, і я, наприклад, не знаю, Гліф, ви чули там Гліф? Ні, ми не чули. От, а от бачите, вже я буду знати. Все, тоді давайте на наступний раз я так. Беру Гліф і, типу, і вам повноцінно досліджую. До речі, покажу, якщо можна. Блін, я так не гарно втрутився в чиюсь цю зараз. Це ну, добре, я думаю. Так, у нас взагалі цей клуб для того і скликано, що ми в свободному режимі, в свободному форматі говоримо те, що наболіло тим, чим хотіли би ми так. Поділитися. Дивіться, це... Я бачила. Бачила, але не можна нею скористатися так. Ну, як ти зможеш хіба сам знайти, а от покликання було неактивне. Сам Гліф? Ну, от дивіться, от я зараз перед вами натискаю, перехожу за покликанням, і воно працює. Це Гліф. Ну, там, це мультимодальна модель, там, тобто, дуже багато можливостей у неї є створювати там різні... А давайте так, давайте я вам цю методичку пані Ірині скину, типу, а вже ви потім подивитесь між собою ну... перекинете, але дуже прошу пані Анна Марія Богосвятська просила, щоб це в рамках академічної доброчесності лишалося між нами поки що. Добре, добре. Тільки ті, хто відвідують клуб. Так.
Так. От, тому я попрошу, тут 40 нейромереж, поділені вони по навчальному, по текстовому, по відео, аудіо і візуальному контенту. От, і отут порядка 5, це гліф. Що він робить, тут описано, бачите, описано, як працювати, які ідеї можна використовувати вчителям. Ну, наприклад, ми вчора з Лесі Українки знущалися, з Ліни Костенко. Ну, мається на увазі, ну не знущалися, то є добре. Ну, ми експериментували. Слова. Дуже гарно, наприклад, експонує та самі слова по типу, що тут написано, але краще всього, звичайно, англійською мовою писати. Українською можна, да, бачите, ось мир, краса, але воно читається, ну, візуально. Також ці портрети, про які йде мова, там, з генерацією, вгадайте, хто, да, яка відома там поетеса, чи яка відома українка зображена на портреті. І тут, бачите, всі вони стосуються цього додатку гліф. Я вам скину, пані Ірино, а ви поділитесь колегами, перегляньте, можливо, щось нове буде тут. От, деякі речі, вже про які вже ви говорили в клубі, є тут, звичайно. Але не забуваємо вже ж про наш улюблений Hugging Face, там вже ж постійно щось нове. Я вчора зайшов, ми просто в середу у нас було вручення, офіційне вручення сертифікатів. От, зараз, можливо, покажу, як виглядали наші фінальні сертифікат. Ну, ось так виглядав фінальний сертифікат наш. До нас долучився податковий університет і Житомирська політехніка. І ми видали сертифікат на 30 годин всім слухачам курсу, які проходили протягом 2 місяців цей курс. От, дуже всі задоволені, дуже, ну, чесно, від людей віддача. Дуже важливо. А саме важливо, це те, що ти отримуєш кайф і того, що ти передаєш, ну, що ти робиш якусь справу, да, для... Абсолютно. І якщо ви створюєте унікальний контент, тому що ви в цьому розбираєтесь, ви живете цим, ви досліджуєте самостійно, і воно дійсно практичні такі поради, навички, які, ну, дійсно важливі і необхідні. Ну, і я вам скину, ви там потім подивитесь. І мене дуже вразило це, що дітям зайшло. Це в стилі Майнкрафт гра на Hugging Face. Вона називається NF, я не пам'ятаю, якийсь Playground. Ну, коротше, типу, тут, типу, як квест, і діти мають, тут підказки їм є, правда, англійської мови, але вони мають, типу, звернутися, тому що є в тебе вибір, пірат або науковець. І ти одразу, типу, вибираєш напрямок, і гра тебе веде. Вона, швидше за все, що це Java, я так розумію, але сама нейронка написана на Python. І оцей NPC, Landscape, дуже цікаво тим, що дітей можна залучити до процесу навчального через гру. От. Тобто ти вибираєш напрям, і далі вже ти будуєш, а-ля, типу, свій світ, як він буде виглядати. Ця нейронка з'явилася, якщо не помиляюсь, на минулому тижні, і вона отримала колосальний фідбек. Ну, мається на увазі, отут є такі штучки, як типу лайки, тобто люди, які використовують, є типу топові спейси за вік, от NPC Playground, тобто ти, дитина будує своє оточення. Важливо це для чого? Тому що зараз у нас діти в такій ситуації, ну, вони в важкій ситуації. То тривоги, то світло. Це, ну, психологічно впливає на дитину. Дати дитині шанс будувати щось своє – це класна ідея. І для нас вона була, ну, типу, актуальна для українців. Це точно. Також тут є теж, тут, до речі, з'являються постійно нові моделі, в тому числі GPT-4. Я коли зі своїми слухачами слухав, ну, мається на увазі, коли він тільки вийшов, це було майже завершення вже, скажімо, нашого курсу. І тут постійно, я постійно кажу, дивіться, ну, розумієте, що наскільки ця тема актуальна, що немає, ну,
такої, знаєте, якоїсь методички. Тобто та методичка, яка була вже, вона застаріла. Тому що тут от те з'явилося. І, ну, тому, в принципі, і так багато часу забрав, все не буду. Давайте, хто там наступний готувався. Ні, це супер. Це абсолютно, ми вас чекали. Ми ж, ви як наша зіронька, приходите і такі всі цікавинки розказуєте. Але ви знаєте, пане Іване, якщо ви плануєте проводити для наступної когорти вчителів цей курс повторно, то, будь ласка, зробіть оголошення в наших групах. І я впевнена, що люди би прийшли би і віддали свої гроші для того, щоб побудувати дрони для того, щоб допомогти нашим хлопцям, то це така справа, і тим паче вони отримують найкорисніший, найновіший матеріал. Який... Дивіться, ця ідея з'явилася з того, що, типу, в мене в Фейсбуці з'явилося оголошення, типу, пройдіть курс по шиї. Я не пожалкував грошей, я заплатив там, типу, ну, суму, і мені починають розповідати ті речі, ну, які для мене, ну, не то, що очевидні, а, типу, я потім таки думаю, слухай, а чому б ці кошти, ну, які там хтось кудись ідуть, не спрямувати в правильне русло, поділитися просто власними знаннями і обмінятися їх на щось корисне, ну, типу, на цей. От так виникла ця ідея, потім підтримали. Я звертався до багатьох навчальних закладів, і в результаті, от ми, слава Богу, отримали хороший результат, ну, нас підтримали, і нас підтримують далі, і ми будемо далі в цьому працювати. Тому що воно свіже. Розумієте, те, що вчора було ще, типу, не цей, ну, типу, воно вже завтра застаріло. І тому потрібно постійно цим займатися. Це дуже великий час, це чесно. Це я просто скажу, що я дуже багато часу свого на це погаяв. Кожен раз презентацію готувати, кожен раз доповідь готувати. І більше в телеграм-групу скидаю всю цю інформацію. І але воно того варте. Хлопці подякували. Так, супер. Тому, якщо будете планувати, будь ласка, ми даємо вам всю цю нашу платформу. Прийдіть, скажіть, щоб люди прийшли і записалися. Так, я би запрошував би всіх вас як спікерів. Ну, типу, от, типу, є урок, і сьогодні там такий, ну, буде, знаєте, приємно, що долучаються інші люди там. У мене був приємний випадок, хлопчик телефонує, там такий, ну, кажу, а куди вам відправити сертифікат? Ну, пише мені в Телеграм. І він мені пише, Кенія, Африка. Кажу, чекай, там нової пошти немає, як я тобі... Тобто, ви розумієте, це було настільки приємно, що навіть люди з Києва, ну, з Африки, ну, це, ну, для мене був це показник. Так, супер. Бажаємо вам подальших успіхів. Дуже раді бачити вас у нашій когорті. Ми залюбки можемо брати участь у ваших цих, якщо буде запрошення, заходах. Це для нас буде велика честь. Дуже дякуємо. І вам дякую. Тож, ми продовжуємо наше засідання, так, нашу таку зустріч. Пані Людмила. Так, зараз поділюся екранчиком. Перше таке, ну, чисто, можливо, я знаю, для розваги, а можливо і використати комусь, як я вже казала, для якогось такого рефлексії. Ось саме називається такий ресурс Magic Type AI. На нього заходиш, здається, тут без реєстрації, і ось просить тут, що про вас говорить ваше зображення профілю. Ну, це можна, не знаю, навіть на якусь день народження чи якусь вечеринку повеселити друзів, завантаживши їхні фотографії. Зокрема, зараз тут ми камеру, наприклад, і завантажуєте ти фотографію. Я спеціально для цього приготувала декілька фотографій відомих людей, вони плюс-мінус, сучасних письменників. Ось письменники, наприклад, тут... бачите, так, чи кого я? Ну, візьмемо, наприклад, Оксану Забужко. І... Ми бачимо... Отак, бачимо. Я завантажую сюди фотографії, вони в мене вже збережені на ноутбуці, і коли нажимаєш «Іди», воно якби тут пише «Підготовка до магії»,
І ось видає про людину по фото певну таку інформацію. Ну, це, звичайно, не в повній мірі відображає людину. Є я, якщо там хто в Фейсбук пробувала себе поширювала, є одне там моє поширення. Ну, тут, зокрема, про Оксану Забужко пише, любить губитися в книгах, тепла, щира та приваблива посмішка, стиль шикарна гра в шарф міцна, напій насолоджується гарною склянкою, ну, тут трошечки таке поглинений історією зосереджені, загальна атмосфера інтелектуальна та доброзичлива, книги – це моя втеча, цитата про неї. Це можна поділитися, відповідно, коли ми натискаємо поділитися, підготовлюється до спільного використання зображення, і тут можна копіювати покликання, його десь ставити, або ж відправити людині, ну, ось тут є тільки ці на пошту, або на ці вибрані мережі. Але можна скопіювати покликання і, наприклад, відправити його на Viber окремо. Пробувала це, виходить, робити. Зокрема, і тут, ну, можна дати якісь свої поради. Це зберіг, наприклад, ми його оновлюємо. І знову, наприклад, ми можемо взяти будь-яку іншу, наприклад, беремо іншого письменника, Любко Дереш, і теж іде, відповідно, готує ось таку магію про іншого письменника. Ну, тут можна не тільки письменників, можна давніх, наприклад, письменників, там, не знаю, 18-19 століття, чи початку 20-го, я брала сучасних. Ось знову про нього певна інформація і цитата. Дозвольте мені поміркувати над цим. Ну, ось така якась трошечки магія. Дуже цікаво. Персонаж, героїв можна... Можна з фільмів якихось тут, будь-яке зображення, в принципі, пише про нього. Не пробувала абстрактні якісь, якщо це якась там буде будиночок, чи щось, що буде видавати. Ну, фото, різні фото в різних... Так... Не чуємо вас, пані Людмила. Це з мого боку проблема? Ні. Мабуть, світло вимкнули. У нас тут весело дуже зі світлом. Я не знаю, як там у вас. Так. У нас весело. Добре. Тоді. У нас бувало таке, що 18 годин немає, а 6 є. Так, все дуже складно. Ну, давайте тоді я поки що почну, а потім, пані Людмила, якщо приєднається і зв'язочок у нас відновлюється, то ми дослухаємо. Так, зараз я хочу поділитися екранчиком. По-перше, я написала пост про нейромережу, яку ми розглядали минулої нашої зустрічі, GateKeep, яка може створювати освітньо-пояснювальні відео. На жаль, вона працює зараз тільки англійською мовою, і ось тут я виклала результати роботи цієї мережі. Певні відео... Я принаймні не бачу. Тому що висить картинка від пані Людмили. А зараз? Нічого не змінилося? Ну, зараз, можливо. А, ще одна пані Людмила в нас є. Тобто... Якщо я припиню демонстрацію, то ви не бачили мого екранчика, да? Ні, не бачили. Але з'явилась ще одна пані Людмила. Добре. Але ми її не чуємо. Не чуємо вас? Зараз чуємо. Чуємо зараз. Так. Бо десь, не знаю, чи це що сталося, мені показало, що припинилася, утримується. Ким не могла зрозуміти, тому десь заходила. Добре. Я зараз бачу чорний екранчик, там, де демонстрація екрану. Так, так, у нас теж чорний. Не у всіх чорний. В мене та картинка, що була.
Тому Magic Type в мене. Ну, я вже не демонструю, принаймні це не демонструю. Це залишилося старе, хоча в мене його не відображає те, що попереднє. Я з нього вийшла і позайшла по-нановому. Ну, якщо, пані Ірино, ви хочете продовжити, чи ще я можу представити другий ресурс? Так, будь ласка, продовжуйте, пані Людмила. Вибачте, пані Ірино, а ви можете... А, все добре. Добре. Так, і другий... Зараз. Це воно мені не хоче демонструватися. Так, це те, що я демонструвала. І зараз я переходжу до другого ресурсу. Luma Dream машина. Видно екранчик? Так, бачу. Це для генерації відео. Відео генерується пише через безкоштовні рівні до 10 поколінь на день. Тобто 10 відео на день, бо, ну, що, напевно, велике навантаження. Тому що перше, коли я заходила, було більше. Там, здається, 20 вони пропонували. Ось те, що було 13-го числа буквально я генерувала. Одне з них, це по їхньому. Ось тут в них є певні ідеї. Наприклад, літня жінка сміється під водою в костюмі. Давайте спробуємо згенерувати те, що їхнє є. Воно зразу їхнє, зразу перекладає на англійську мову, воно пише типу українське, але перекладає на англійську. Я писала українською мовою, ось воно мені змінило. Мало бути ракурс українського військового, який керує дроном. Це вже було другим, написано англійською мовою, але коли я написала українською, воно само мені змінило і написало знімок під високим кутом війни, що керує дроном. Я демонструю. Ну, ось тут про жінку, яка побачимо, що воно згенерує. Тут воно трошечки генерує, потім з'явиться. А зараз ось відео, зокрема, яке генерує. Тут дає помилку. Коли перезавантажую, зараз не знаю, чи покаже, але ці відео можна зберігати. О, вже показує. Ось такий собі тигрик іде в лісі. Я його взяла, завантажила на комп'ютер. Я не чую, так? Це проблема? Так. Так, пане Іване. Хороший ресурс, я його знаю добре, але є в нього нюанси, йому оцей автоматичний переклад, він працює погано, треба знайти, спочатку прописати нормальний промпт, ну, типу, мається на увазі, і тільки тоді буде хороше відео. Плюс в тому, що у нього тривалість більше, чим, ну, там, деяких, там, 2 секунди, 3 секунди, він по тривалості кращий і по ефективності є питання, але в залежності від того, як прописаний. От. Так, я там писала, можна під різними кутами. Теж, коли ти це пишеш, воно там подає якось, акцентує на чомусь одному більше увагу, потім можна там під високим кутом, під низьким кутом, і воно десь там от по-різному його демонструє. Про що говорить пан Іван? Ну, можливо, дійсно більше досліджував. Ну, і ось таке відео, воно озвучується. Тут вже щось знову не хоче показувати. А зараз спробуємо повернутися до того, що вийшло в мене з того, що ми, принаймні, чи воно вийшло. Літня жінка під водою у костюмі. Ось таке вийшло. Ну, ось таке відео, тут, кажу, вони пишуть, але коли написано українською мовою, трошечки вони, ось це вже, наприклад, ракурс українського військового,
відповідно з перекладачем, бо хто добре володіє, може і сам написати, і відповідно вже тоді ось зняти ось таке відео. Звичайно, є певні зауваження, видно, що це згенеровано, але так, дуже цікава тривалість відео. Щось зі звуком. Пані Людмила, на жаль, ми вас не чуємо. Ми чуємо, що є звук, але він не можна розібрати слова окремі. Не чуємо. Так. Дуже дякуємо, пані Людмило, за ці два інструменти і тривалість та змодельованого відео. У нас там більше, ніж ті відео, які ми розглядали, що моделюються штучним інтелектом. І дуже цікавий портрет за зображенням опис цієї людини або цього персонажу, то можна використовувати на певних уроках і проводити такі завдання з дітьми. Так, і трішечки я хочу поділитися. Тож, про цей ресурс я вже сказала, що можна результати його побачити на цьому. Так, і я хотіла би. Так, якщо ми подивимося на ChatGPT і натиснемо «Ознайомитися з GPT», ми побачимо досить багато ресурсів, які можна використовувати вже в той мережі, яку ми знаємо. Ми знаємо, що якщо у нас середовище знайоме, то нам дуже найбільш комфортно, коли все, що ми бачимо, для нас знайомим. І оце цей ресурс дозволяє створювати ментальні карти. Наприклад, якщо ми напишемо «Створіть карту ментальну програми штучного інтелекту в реальному житті». Ну, якщо його зробити запит з малюнком, з рисунком, додайте значок мозку в центр, то це тільки у платній версії. Якщо ми потім змінюємо без цього малюнку, то він прописує оцей код створення ментальної карти. Оце він все прописав. Так. Бачимо. Ось. І ми бачимо ось таку у вигляді ескізу ментальну карту. Що цікаво? Цікаво, що цю ментальну карту можна натиснути і, наприклад, в ресурсі Dashboard ми можемо редагувати цю ментальну карту. Наприклад, от рекомендаційні системи. Так? То нам потрібно, щоб ми натиснули для редагування, і ми можемо трішечки розтягнути і бачите, воно стало в одну строчку. Якщо нам потрібно змінити якусь літеру, ми можемо все це, або колір, то ми можемо таким чином дуже швидко зробити ментальну карту за нашим запитом. Ну, ось тут програми штучного інтелекту, де вони бізнес, освіта, транспорт, розваги, промисловість і далі вже розваги генерації контенту, транспорт, управління трафіком, автономні автомобілі, якщо ми розглядаємо освіту, то це персоналізоване навчання, автоматичне оцінювання. Тобто, якщо готуємося до якоїсь доповіді, ми знаємо, що нашу доповідь потрібно зробити один слайд для візуалізації контенту, який ми доповідаємо, то мені здається, дуже швидко прекрасна графіка, яка можна
змінювати все, що вам не сподобалося. І ще інша можливість, теж самісіньке, програми штучного інтелекту, він може створити автоматично під'єднано до дошки Міро. І в цій дошці Міро, я, на жаль, з нею не дуже добре володію усім її інструментарієм, але я знаю, що багато вчителів працюють на цій дошці, і, можливо, їм буде швидше зробити зміни в на цій дошці. Ну, ось такий додатковий, я б сказала. Ось тут я просила йому зробити створити карту на тему механічний рух. Наприклад, і ось ми отримали генерування цього тексту для створення. І для того, щоб побачити результат, нам дається посилання. І ось тут механічний рух ця карта. Що ми з вами зробимо зараз? Давайте... Так, карту мислення, наприклад, будова атома. Колір синій або жовтий, не знаю. Зюди, стиль ескізу. І подивимося. Ну, ось це працює. Ми бачимо. Потрібно дозволити, тобто він думає, на яких під'єднати цю карту, щоб ми могли побачити результат, які ресурси дати покликання. І ось бачимо будову атома. Якщо ми скопіюємо покликання. Так, щось я неправильно скопіювала, мабуть. Будова атома. Бачимо основні частини: електрон, нейтрон, протон, електронні орбіталі, SPFD. Ізотопи, в принципі, можна працювати, як на мене. Так, ось такий цей ресурс, і він вмонтований в чат GPT. Ну, там то, ну, чат GPT навчився взаємодіяти з іншими... З багатьма. Да, пан Іван, будь ласочка. Скажіть, блін, для мене це прикольне нове, ну, правда, тому що я такого ще не пробував робити в цьому сам. Це тільки в четвертій версії чи 3,5? Я так розумію, що, ну, в мене, я реєструвалася від початку, і мені прийшло запрошення оце 4.0 версія. Ну, да. Вона безкоштовна. Да. Це як не 4, а 4.0. І да, відкрилася оця іконка, що я можу досліджувати самих програм, які він під'єднав. Ну, це можна, як ви Hugging Face кажете, то можна там жити. Так, то точно і цих багато. Я не все перевіряла, але ось що мені зайшло, те, що я відразу побачила практичну якусь момент, це як для уроків, так і для конференцій. Якщо в тебе будова є, і тобі ти не дуже в цьому CorelDRAW працюєш, або ще десь ці всі робити схеми, то це ось так. І потім ти вносиш зміни і все. Це дуже круто, але я так зрозумів, спочатку генерується частина коду, потім ця частина коду вбудовується на певний ресурс, і з того ресурсу вже, типу, пропонує воно варіації. Типу, там якісь є. Так, звичайно. Ага, все. Плюс круто. Це, ну, мені дуже сподобалось, насправді. Угу. То, я думаю, ми пропрацювали дуже плідно. Я дуже рада, що ви відвідуєте наші зустрічі. Я кожному бажаю здоров'я, терпіння,
Ну і рухаємося, рухаємося вперед, тримаємося, підтримуємо один одного, обіймаю кожного. Хай щастить. Подякую. Я вам там особистим повідомленням скину, якщо бажаєте колегами поділитись там, ну нехай хтось, можливо, щось нове, можливо, не нове, ну тут таке вже. Щиро дякую. Бо так, хто у нас був присутній, обов'язково я в приватні все розішлю. Тож, продовжуємо те, що ми почали. Всього-всього найкращого. Подякую. До побачення. Дякую. Гарного дня. До побачення. До побачення.